Селям алейкум. Вітаю всіх громадян України з початком нового 2019 року. Основною метою президента України та всіх гілок влади є звільнення тимчасово окупованих територій України. Захист прав та свобод наших громадян, які вимушено бачать брудний руський чобот. Я хочу вас запевнити, ми йдемо послідовно, шляхом поєднання політико-дипломатичного та економічного тиску на Російську Федерацію спільно з міжнародними партнерами. Світ підтримує Україну. Україну, яка є форпостом стримання російської агресії. Зараз ми працюємо над стратегією деокупації Автономної Республіки Крим. Водночас ми робимо все, щоб Крим був нестерпним тягарем для Росії. Кримсько-татарський народ, етнічні українці і всі патріоти України, вам велика подяка за спротив окупаційному режиму. Спільно з вами Крим обов'язково буде звільнений. Цей час наближається.